вітаю, ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні у приміщенні Нацполіції області репрезентували соціальний проект «Пошук дітей». Людям, які користуються послугами «Київстару», на мобільний телефон надходитиме СМС-повідомлення про зникнення дитини. Як повідомила представниця мобільного оператора Олександра Гнатик, у тексті опис дитини, яку розшукують, та посилання на сторінку поліції у Фейсбуці з детальнішою інформацією та фото. Повідомлення отримуватимуть люди, які перебували у радіусі 1-3 кілометрів від місця зникнення дитини. За 10 місяців 2018-го в області зникли 57 дітей, повідомив поліцейський Петро Тихович. Усіх розшукали. Станом на сьогоднішній день у Головне управління Національної поліції Тернопільської області поступило 54 звернення від громадян про зникнення 57 дітей. Якщо взяти статистику, то ця статистика, на жаль, зростає. З кожним роком десь приблизно така сама кількість дітей пропала за 12 місяців 2017 року. Щоб сказати, що десь чи літом більше, осінню менше, це залежить від пори року, не можна. В загальному це діти пропадають як літом, як зимою, як весною, чи ввечері, чи вдень. На сьогодні кількість дівчаток більша, яких пропала. Також губляться маленькі діти, 3-річні, 4-річні. На даний час нас, Національної поліції Тернопільської області, всі діти знайдені. Після отримання інформації про зникнення від Нацполіції, працівники «Київстару» протягом 30 хвилин її обробляють і починають розсилку абонентам, які були активними в радіусі до 3 кілометрів від місця події, повідомила представниця мобільного оператора Олександра Гнатик. Ми отримуємо повідомлення від Нацполіції. Після того, в межах 30 хвилин, ми формуємо абонентську базу тих активних абонентів, які, власне, були на території від 1 до 3 кілометрів зниклої дитини. Приходить смс-повідомлення у вигляді «пропала увага», «пропала дитина такого-то віку», телефонувати на 102 і перейти за посиланням. Вже людина переходить за посиланням і отримує більше за посиланням на фейсбучну сторінку, яка є створена головним управлінням в Тернопільській області. І там вже є більш конкретна розширена інформація про саму дитинку. За словами Олександри Гнатик, текст у повідомленні приблизно такий. Увага! На вулиці Богдана Хмельницького загубилась Петрова Анна, 12 років. Темне волосся, синя сукня. Дзвонити за телефоном 102 і перейти за посиланням. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Як повідомив речник Нацполіції в області Сергій Крета, правоохоронці Тернопільщини очікують такої співпраці з іншими мобільними операторами України. Очільник управління ювенальної поліції, працівники якого займаються розшуком дітей, Петро Тихович, більше про це говорити відмовився. Ми зателефонували до мобільного оператора «Водафон» за номером, який вказаний на сайті. Запитали, чи запрацює така послуга у них. Оператор Олександра повідомила, що запитання передала спеціалістам відділу зв'язків з громадськістю. Також взяла контактний номер телефону кореспондента. Ми чекаємо на відповідь. Також ми зателефонували до головного офісу мобільного оператора «Лайфсел». Там нам порекомендували надіслати інформаційний запит на електронну пошту. Запит із проханням повідомити, чи є така послуга в оператора, або чи планують її запускати, ми надіслали. Наразі чекаємо відповіді. Зазначу, на Тернопільщині послуга «Пошук дітей» запрацювала 31 жовтня. Це остання в Україні область, де почав діяти такий проект. Вперше його запустили у Києві 15 місяців тому. Із майже 20 мільйонів користувачів в Україні від послуги відмовилися 22 тисячі осіб. За цей час абонентам прийшло повідомлення про зникнення 111 дітей. Усіх їх розшукали, повідомила представниця мобільного оператора Олександра Гнатик. Напередодні Дня ракетних військ і артилерії, а також Дня інженерних військ Збройних сил України, у військовій частині А-32-15 медалями за службу Україні нагородили 10 військовослужбовців Тернопільської окремої артилерійської бригади. Військовим вручили 6 нагрудних знаків, почесна відзнака 44-ї окремої артилерійської бригади. Детальніше у сюжеті Богдана Боденчука.
Ця меморіальна стела. На ній викарбовані імена 15 військовослужбовців. Бойові втрати артбригади на сході України. Біля стели відбувся поминальний молебень. Сьогодні у нас відбувається офіційна частина відзначення з нагоди Дня ракетних військ і артилерії в частині. Так співпало, що святковий день припадає на вихідний день, тому для того, щоб військовослужбовцям надати можливості відпочити, ми сьогодні проведемо урочисті заходи. Бригада вже 4 роки виконує завдання в зоні операції об'єднаних сил. Дух бригади залізний. Завжди знаходимося в містах на передовій, це Донецькій та Луганській областей. Військовослужбовці пишаються тим, що служать в нашій бригаді. Після покладання квітів до пам'ятної стели відбудеться нагородження у клубі Тернопільської окремої артилерійської бригади. Вручать медалі за службу України 10 військовослужбовцям. Нагоди відзначення Дня ракетних військ артилерії, військовослужбовської частини кадр села 15, медаль за службу України нагородити старшого солдата Мельгрієва Арслана Курбайгердійовича. Як от з ОНО вже тільки от розпочалася така біда у нас в країні, я вирішив піти, стати справжнім чоловіком. 3 рази я вже туди їздив і вже 2 роки і 9 місяців я служу тут в частині. Я радий, що попав сюди, у нас вже злагоджений колектив, мене тут цінують, поважають. Артилеристи боєвійні. Військовослужбовець Дем'ян Танський, який служить у бригаді 2 роки, отримав нагрудний знак. Почесна відзнака 44-ї окремої артилерійської бригади. Артилерія – це моя була мрія з дитинства. Ну, так сталося, що в державі така, на даний час така ситуація, що воли-неволи, але втілив свою мрію в життя стати артилеристом справжнім. Приємно, що бачить, як я несу службу і виконую свої завдання. День ракетних військ і артилерії – це, напевно, те ж саме професійне свято, як і будівельника, як і художника, інженера. І цей день є особливим, тому що в цей день є що згадати, є про кого згадати. А особливо військові, які служили на сході України, пройшли війну. І цей день також є і святковий, тому що життя продовжується, в житті народжується. До нас приходять нові люди, стають військовослужбовцями різних спеціальностей. А це означає, що вони в майбутньому отримають цей неоцінений досвід від своїх побратимів старших, які вже досягли його під час своєї військової служби. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. 8 медалей за службу Україні завтра передадуть бійцям частини, які перебувають на сході України. Повідомив тимчасово виконуючий обов'язки командира військової частини А-32-15 Олександр Машковський. Це вся інформація на цю годину. Наші кореспонденти вже працюють над наступним випуском новин, тому більше про події дня дивіться о 19-й годині.